кілька тижнів тому ми приїжджали в Винники, і, зокрема, пам'ятаємо, що різні люди, які прийшли дивитися, різні ставили запитання до вас, так? Тобто хтось і говорив про те, що є якісь там проблеми, можливо, з садочками, з школами, тобто різна була критика в тому числі, але ви відкрито нас прийняли, ми приїхали, шоу відбулося, власне, вийшло в ефір і не було супротиву. Чому тут цей супротив був? Ну, я думаю, що сьогоднішня влада, вона перестала працювати конструктивно і на перспективу. Очільник, насправді, почав триматися за крісло заради збереження себе в місті, а не думками про те, в який спосіб буде розвиватися наше місто. Адже львів'янам дуже хотілося почути від вищої посадової особи Львова відношення до того, що відбувається в нас в країні. Можливо, навіть позицію від того, що відбувається в суді, коли піднімається питання і ставлять під сумнів честь українських жінок. Коли ставлять питання про посилення чи зменшення впливу української мови. Коли ставляться питання про ослаблення української армії. І, на жаль, ми нічого не почули. Тобто спроба замовчати, спроба домовитися, напевно, і заставляє сьогодні львів'ян займати більш активну позицію, виходити на вулиці, зрештою під час виборів демонструвати свою позицію, а очільники в ратуші старатися сховатися в тінь і робитися тишком-нишком в надії, що якось минеться завдяки можливостям висвітлити позицію по ЗМІ на своїх контрольованих каналах і в такий спосіб ввести в оману насправді львів'ян. Ми в кожен ефір насправді запрошуємо представників ратуші, і ми все ближче до них стену розставляємо, але в ефір не приходять, тому я готовий сьогодні поступитися місцем, якщо Андрій Іванович вийде і погодиться присісти. Я думаю, що у нас центральний мікрофон. Але ви знаєте, що стоїть, але ваше запрошення Андрій Іванович, офіційне запрошення для вас доєднатися до нашого ефіру від міського голови Винник Володимира Квурта. Володимир Квурт, моє питання буде до вас. Чому до вас? Бо насправді цифри річ дуже показова. І ви у Винниках взяли, якщо я не помиляюся, 13 тисяч голосів. Так? Тобто 13 тисяч людей вас підтримали. Якщо ці відсотки чинного міського голови Львова Андрія Садового перевести у живі голоси, це 80 злишком живих голосів, так, на значно більшу територію. І я нагадаю нашим глядачам, що це трохи менше, аніж зазвичай дивляться наш ефір глядачів. Чому так? Ну, насправді, округ до обласної ради, в якому я балотувався, дещо більший, і він має на увазі і Сихівський район, і Франківський, і Личаківський, і села Лисинич, і Підбірці, і не тільки місто Винники. І, насправді, за цю підтримку з боку львів'ян, міщан Винник, Лисинич, я об'єктивно дуже їм вдячний. Це висока оцінка тої праці. Я дещо, правда, жартував. Можливо, вони підтримали через те, що я не засмічував скриньки, поштові скриньки своїми листівками. Але насправді це було 5 років роботи, системної роботи. Напевно, некоректно порівнювати результати міського голови Львова і міського голови Винник. Я можу сказати лише, що як ми і прогнозували, підтримка міського голови Львова в приміських зонах, в містах і селищах є дуже низькою. Це свідченням того, що був відсутній діалог, було відсутнє бачення розвитку міста і небажання вибудовувати саме партнерські відносини. Ось дивіться, ми поруч за вами стоїть хороший, я не знаю, логотип, так? Я люблю Львів, напевно, так? Гасло. І Львів відкритий для світу. Це продукт, насправді, 2006 року. Але Львів вже давно перестав бути відкритим для світу, якщо він визнає, що навіть львівські телеканали не мають права висвітлювати ті проблеми і те, що цікавить міщан. Як можна рухатися вперед, коли ти не розумієш своїх проблем? Як ти можеш рухатися вперед, коли ти не можеш ставити завдання для своєї влади? Даруйте, але навіть у Винниках кожен мешканець знає мій телефон, піднімає слухавку, коли б це не було, і він висловлює свою думку. Вона не завжди приємна, вона не завжди коректна, але тим не менше я розумію, що мешканець повинен і має право формувати свою власну позицію. Якщо влада закривається, відповідно, вона перекреслює ці контакти, вона стає, починає дистанціюватися, а відповідно, вона перестає об'єктивно бути владою, яку поважають.
Ось ваш і результат на виборах. Ось і оцінка, насправді, тих голосів, про які ви говорите. Хоча в моєму випадку це так само і високий кредит довіри до європейської солідарності і безпосередньо до Петра Олексійовича Порошенка. Тобто це те завдання, яке львів'яни бачать перед найбільшою проєвропейською партією України і про важливість Львова і Львівщини стояти на сторожі українського і європейського вектору розвитку. Пане Володимире, ну, ЄС має станом на тепер найбільшу кількість підтримки в обласній раді. Багато буде депутатів від них. І є інші політсили поруч з тим, які мають меншу підтримку, але вони теж прийшли і представлятимуть інтереси своїх виборців. За яким принципом ви, як представник ЄС, готові формувати цю коаліцію і кого готові бачити в цій коаліції? Які ідеї мають відстоювати ті політики, ті політичні сили, які увійшли? Ну, давайте так, з самого початку Олег Михайлович сказав, що насправді нема проблем поставити об'єднавчу ідею інтереси розвитку регіону, сформулювати як цінність, до якої запропонувати долучитися всім партіям, які стоять по український бік. От проста дуже формула. Якщо переможуть амбіції, це, звичайно, створить ці проблеми. Європейські солідарності, враховуючи той великий потенціал і той запас голосів, насправді, ну, не розходиться в тому, щоб зупинитися і сконцентруватися, власне, на своїх можливостей. Навпаки, тут закласти принцип, закласти і продемонструвати, що ми спроможні формувати порядок денний Львівщини спільно з усіма партіями, які будуть відстоювати інтереси регіону, які будуть ставити собі за мету розвиток нашого краю і які будуть завжди берегти ті цінності, європейські цінності, які Україна продекларувала в 2014-му. Тобто формула дуже проста. Те, хто за Україну, будь ласка, стаємо і працюємо. Питання ж не в посадах. Питання в величезному об'єму роботи, які необхідно виконати. Львівщина пасе сьогодні задніх. Львівщина сьогодні має можливість стати і сформувати шалений економічний потенціал і потугу на рівні в українському вимірі. Але для цього потрібно просто ставати і робити. Тут давайте навіть не розпилюватися. Є інтерес. Долучайтеся. Я думаю, що питання буде стояти саме в такому вимірі. Ну і, звичайно, позиція Європейської партії, ну, тут буде визначальна. Володимир Корт, ви з міським головою працювали фактично свого часу плече в плече, коли були секретарем ради і взагалі той час називають одним з найкращих, навіть чиновники кажуть, що з вами працювали ще не найлегше. Олега Синютку теж, знаєте, не перший рік. Як ви оцінюєте цей час до другого туру? Це буде битва ідей, битва пропозицій, битва компроматів, битва якихось інфоприводів. Що це буде за битва? Чи битва за Львів? Я думаю, що ми всі матимемо можливість спостерігати за цим. Я просто переконаний, що майбутнє Львова буде визначати дискусія про Великий Львів. Повернути Львову велич, як і королівський титул Львівському аеропорту. Львову потрібні нові ідеї і Львову потрібна нова динаміка. Напевно, в цьому буде критися і та дискусія, і сприйняття львів'янами оцінки, кому вони будуть віддавати свій голос. Але я сподіваюся, що після виборів Львів стане відкритий не тільки до світу, але й до каналу НТА. І щиро цього бажаю всім львів'янам.